Навіть ступати страшно. Товщина льоду ось тут біля берега 12 сантиметрів, он там на фарватері в половину менша. Утім, завзятих рибалок, на відміну від мене, крихкий лід не лякає. Тільки на цій ділянці їх щодень до 200. А у вихідні, розповідають рятувальники, тут узагалі півтисячна армія рибалок. Сидять ледь не на головах один в одного. На потепління не зважають. Всі у нас оці рибалки, які знаходяться рядочком біля мосту, перва чашечка, бочка, достаємо її до Панського. Всі вони у нас під контролем. Усіх вартові життів ще вчать поводитися на льоду, роздають любителям зимового кльову пізнавальні брошури. Прочитайте, ознайомтеся, як поведінка на льду, вибирайте більш безпечні місця. Ну пишуть, я вас переб'ю трошки, ну пишуть, як завжди, як наші пишуть. Ну це з собою лижі й доски, я ж на рибалку йду. Потім додає, зимовою риболовлею захоплюється вже багато років, страшилок від рятувальників не боїться. А чого бояться? Глубже дна не впадеш. Ціна ризику – усього кілька рибин за багато годин. Валерію пощастило, поруч рибалить новачок, але підготовлений. Бачите? От. Бачите? То сюди можна, тут виброска є отака, от, щоб вдруг чого викинути людині. Да. Я знаю, що без вірьовки не можна ходити на воду. Ми заселені рибаків, які, ну, скажімо так, дуже правильно ведуть рибалку. Їх тут 7 чи 8 осіб, які можуть надати собі завжди допомогу. А якщо взяти за моєю спиною, от сидять одиночки. От. Якщо щось буде траплятися, йому ніхто не прийде на допомогу. Хіба що рятувальники. У них, розповідає керівник, вистачає і кадрів, і техніки. По міцному льоду катер розвиває швидкість до 130 км за годину, а от по воді, по ламаному льоду 40-50 км. Крижана рулетка цього сезону ще не забрала жодного життя, а минулої зими з риболовлі не повернулися шестеро черкасців. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, Віка новини.